Ця російська романтизація війни, власне, Путін – любитель метафор, гіперболи і так далі. З таким підходом до новотвору героїв не завжди паралелі проводяться з 100% чистими, зрозумілими радянськими історіями. Яка свідомість буде у росіян, як це впливає на свідомість, на ваш погляд, на сприйняття війни, на подальше розуміння війни і справді на цей елемент шукати далі ворога чи не шукати? В принципі, якщо проаналізувати і сам сюжет, і те, що нам відомо про так званий квазікульт Другої світової війни, або Великої Отечественної війни, який зараз створений в Росії, точніше, який створювався останні десь 10-15 років, то ми можемо говорити, що Володимир Путін і, скажімо так, російська влада, вони взяли на озброєння певні радянські зразки. Певні радянські зразки ідеологічної роботи, взяли певні сюжети і намагаються апелювати ними так само, як Радянський Союз апелював до свідомості радянських громадян. Але при цьому не враховується те, що значна частина російського суспільства, вона все ж таки вже дещо не та. А ті, скажімо так, представники теперішнього російського суспільства, які все ще в це вірять, вони продовжують вірити в це абсолютно ірраціонально, якраз спираючись на якусь радянську парадигму, на те, що вони бачили в кіно, на те, що їм розповідали в школі, на те, що їм вкладала в голови пропаганда. Тобто ми можемо говорити про те, що це таке доволі невдале поєднання старих радянських матеріалів, старих радянських наративів з новими російськими задачами. От коли казати про таку паузу певну 90-ті, коли кінець 80-х, коли розвінчувалися різні пропагандистські течії інформації, повідомлення, наративи, які існували в Союзі, все-таки ж росіяни могли переконатися, що не всі герої є героями. Думка про це, коли зараз держава займається, як я казав, цим новотвором, вона не може діяти опозиційно до інформації, яка лється з усіх екранів? Ви розумієте, тут така цікава ситуація, що, в принципі, більшість радянських героїв, які входили, скажімо так, в радянський пантеон, вони розвінчені доволі таки давно. Інформація про них наводилась іще за часів Радянського Союзу, наводилась за часів ранньої Росії, навіть в, скажімо так, в останні роки путінської Росії з'являлися матеріали про того самого Миколу Гастела, були повністю опубліковані матеріали так званої справи панфіловців. Тобто дуже багато моментів радянських героїв з радянського пантеону, вони були висвітлені доволі добре. Це так само стосується того самого Олександра Маринеско і потоплення лайнера Вільгельм Гуслав. Тобто про це говорилося багато. Насправді, в роки Другої світової війни або там в роки Великої Вітчизняної війни величезна кількість радянських солдат, серед яких було багато українців, скоїла значну кількість реально подвигів. Ми знаємо і по нагородним листам, і по описам боїв те, що люди скоїли вживу. Але з тих чи інших причин ці подвиги не потрапляли до радянського іконостасу. Тобто, наприклад, найбільш відома ситуація, там, підйом прапору перемоги над Рейхстагом, де в радянському наративі були присутні Михаїл Єгоров і Мілітон Кантарія, представники російського і грузинського народів, і був повністю виключений Олекса Берест, який командував штурмовою групою і, власне, на плечах якого і стояв Єгоров, коли чіпляв прапор. Тобто тут є дуже багато моментів, які пов'язані як з ідеологічними мотивами, так і з, можна казати, з певним недопрацюванням радянської ідеологічної системи. Але так само ми бачимо зараз, що при описах подвигів так званих російських героїв ми бачимо так само величезну кількість неспівпадінь. Нема назв місцевості, нема назв підрозділів, нема описів безпосередньо конкретної бойової ситуації, а створюються якісь
псевдогероїчний наратив, який більше нагадує комікси Марвела, ніж реальний хід бойових дій. Ну і продовжуючи, власне, от плекаючи героїв, навіть щодо, зокрема, якщо тут таке не паралель виходить, ну, власне, Росія, елементу цієї плекання героїв ми залишимо, рухаємося далі. Навіть, зокрема, здається, щодо питання українського борщу, який от список ЮНЕСКО потрапив, Марія Захарова там користувалася тезою про нацизм і так далі. В Росії, взагалі, яка система сприйняття в понять фашизм, нацизм, підміна є в цьому, чи правильно там, наскільки, ну хоча правильно це не таке питання, наскільки неправильно там зараз дивляться на ці два поняття? Ну, давайте будемо казати відверто, навіть в Україні на ці поняття дивляться неправильно. Угу. У нас 90% населення не розуміє різниці між цим. Коли я вчителював, я ставив своїм учням двійку за те, коли вони не розрізнювали між собою фашизм та нацизм. Фашизм – це політичний режим, який був створений в Італії, який існував від середини 20-х років до середини 40-х. Нацизм – це такий самий тоталітарний режим, але який був створений в нацистській Німеччині, існував від 33-го по 45-й рік. Так само паралельно слід говорити про радянський комуністичний режим, який був третім різновидом тоталітаризму в цей час. Між цими режимами є дуже багато спільного, але є дуже багато відмінностей. І якщо ми будемо говорити про путінський режим зараз, то він максимально близький якраз до фашизму. Тому що це та компіляція, яку озвучував колись Муссоліні, все в державі, все для держави, нічого поза державою. Тобто фактично ми маємо те саме, що зараз відбувається в Росії. В нацистській Німеччині було те саме, але в верхівку цієї парадигми була ще поставлена німецька нація, яка мала право визначати долю інших націй. В італійському фашизмі, наприклад, національне питання, воно майже не висвітлювалося. Якщо ми говоримо про те, що створив в своїй системі Путін, то дійсно за основу взята фашистська система. Система повного тотального, тоталітарного контролю, як взагалі цей термін виник в Італії, над суспільством. Але до цього наданий такий, можемо сказати, псевдонацистський елемент під назвою там «Руського міра» і примата російської нації над усіма іншими. Але тут знов-таки виникає питання, що російська нація, якщо ми говоримо російською мовою, і руська нація – це абсолютно різні речі. Так само ми маємо говорити про те, що все всередині самої Росії придушені будь-які національні рухи, національні окремішності. В нас, ну, на мою думку, абсолютно несправедливо насміхаються над російськими національними елементами, там, чи то будь буряти, чуваші, удмурти, башкіри, татари, вєря, месь, їх величезна кількість. Це так само народи, які в свій час потрапили в залежність від Москви, народи, які втратили власну незалежність, народи, які втратили власну ідентичність. І це їх проблема, це їх біда. І зараз їх використовує путінський режим якраз для того, щоб знищувати інші нації. І тут якраз я би поставив іншу проблему, те, що ці нації мають повернути собі національну самосвідомість, свідомість своїх народів і боротися за власну незалежність. І тоді справа піде зовсім іншим. Ну, а якщо говорити, власне, про Україну, от ви починали говорити про це, що ми теж маємо свої проблеми з розрізненням, з розумінням цих термінів. Ми за той час, якщо оцінювати, от буквально 8 років, так, спочатку конфлікту на Донбасі, потім вже от ми дійшли до повномасштабної війни, так, ми повернулися до, ми перейшли на розуміння 8 травня, на День пам'яті і примирення, не святкувати, а вшановувати символ маку, а не стрічка і так далі. Це вже інкорпорувалося так чи інакше в нашу свідомість. Але наскільки відсотків зі 100, чи 8 ці років були достатні для максимального такого переходу переміни свідомості? Ці 8 років не були достатніми, це абсолютно зрозуміло. Якщо ми говоримо про період, наприклад, тієї самої денацифікації в Німеччині, він розтягнувся щонайменше до 40 років
від завершення Другої світової війни в Німеччині, але й досі в німецькому законодавстві існує так званий параграф 86 кримінального кодексу, який вказує на небезпеку використання нацистської символіки і покарання за це. В 2018 році, коли міністром оборони ФРН була Урсула фон дер Ляйен, вона прийняла наказ, підписала наказ про традиції в Збройних силах Німеччини, і там так само дуже чітко розрізняється і виділяється питання нацизму і співвідношення німецької мілітарної історії в різних часи, сучасної німецької мілітарної історії, чи є сучасний Бундесвер спадкоємицею Вермахту, Рейхсверу чи інших структур. В нас так само. Ми маємо, це дуже довгий час має пройти для того, щоб більша частина населення це усвідомила. В нас зараз ці зміни, вони потрапили до шкільних програм. Вони зараз адаптуються, вони вивчаються, вони потрапляють в суспільний, скажімо так, простір. Є велика кількість людей, які абсолютно спокійно прийняли зміну і перехід від 8 до 9 травня. Є люди, які відзначають 8-9 травня. Є люди, які будуть відзначати тільки 9 травня. Це теж не треба відкидати. Питання тут буде полягати в максимально потужній просвітницькій роботі з боку держави, з одного боку, а з іншого боку, ніхто не відміняє суто біологічний елемент, біологічний підхід. Частина людей, які не сповідують українські погляди, просто відійдуть за світ фізичним шляхом. І тут ми знов-таки нічого не зробимо. Є люди, на яких радянська пропаганда і теперішня російська пропаганда, давайте не відкидати її вплив України, діють дуже дієво. Наша пропагандистська машина в даній ситуації значно поступається їй через цілу низку причин. Ну і на перспективу працювати в цьому плані буде над чим, звичайно. І ще кілька питань, зокрема, так само з історичними паралелями маю. Всі ми чекаємо завершення війни, всі ми чекаємо покарання для Путіна, всі ми чекаємо, очевидь, трибуналу, оскільки після Другої світової, зокрема, у Нюрнбергу був трибунал. Якщо вводити, знову ж таки, ці паралелі, які ми, чим ми любимо займатися, зокрема, в ефірі, так, чи буде це те саме, чи буде це трибунал над Путіним у таких очікуваних перспектив, очікуваних умовах, які, про які ми знаємо, які ми бачили, зокрема, виконання вироку, зокрема, можливість вироку як смертна кара у нинішніх реаліях, це взагалі наскільки вписується в те, як ми зараз бачимо світ? Ну, питання... Цікаве питання, складне, але ми маємо говорити про те, що має відбутися щонайменше два трибунали. Засудження путінської Росії, засудження Путіна і його режиму неможливо без засудження радянського режиму. Неможливо без, скажімо так, те, щоб казали колись про Нюрнберг 2, який мав би відбутися над радянським комуністичним режимом. Не засудивши злочини радянського комуністичного режиму, вимагати якогось засудження путінського режиму неможливо. Чи буде це один процес, чи буде це два процеси, чи будуть вони паралельні, чи розділені від того у часі, але вони неможливі один від одного. Ми з вами фактично сьогодні почали говорити з того, що в основі путінського культу лежить радянський культ. А в радянському культі лежать радянські герої, радянські парадигми, радянські наративи, яких є величезна кількість, і це не тільки Велика Отечественна індустріалізація, колективізація чи так далі. Це величезна кількість моментів, навіть на примітивному рівні, які всі дуже полюбляють, пломбір за 20 копійок. Тобто це все треба пояснювати. І так само мають бути засуджені і політичні режими, і політичні погляди, тому що фактично на основі цих режимів і цих поглядів виріс Путін. А потім дійсно має вже відбутися засудження путінського режиму з усіма наслідками, які будуть фактично ґрунтуватися і на наслідках Нюрнбергу, бо це є прецеденти. Так само вони мають ґрунтуватися на наслідку, Нюрнбергу над радянською системою. І далі вже будуть прийматися рішення, але виходячи з сучасного міжнародного права,
з дослідів гаазьких трибуналів, які відбувалися по тій самій Югославії. Ну, смертної кари не буде, це максимум, що буде, це пожиттєве ув'язнення для Путіна та його найближчого оточення. Але в даній ситуації найголовніше, щоб сталося так, як з Нюрнбергом, щоб була запущена потужна система, ну, скажімо так, не знаю, деросіїзації Росії. Це те, що відбувалося в Німеччині, денацифікації, і ця програма була надзвичайно довгою, надзвичайно складною, але й надзвичайно потужною. Без неї загроза майбутньої війни ніколи не буде знята. А як на це може теоретично, до речі, повпливати, якщо ми говоримо, що за наслідком цієї війни, от ті національні одиниці, про які ви сказали, республіки, які входять в цю федерацію, візьмуть незалежність? От те, що Росія стане певними клаптиками на карті, отакий організований процес, судочинства, трибуналу, тієї ж таки деросіянізації, ускладнення передбачаються, якісь умовно там якась республіка скаже, ми не будемо, ми не йдемо на це, оскільки ми там не причетні, не вбачаємо нічого в цьому. Якісь ризики в цьому є? Ну, ризики, звісно, є, але ми тут і входимо в те питання, що має бути максимальна документація злочинів. Має бути фіксація, як віддавалися ці злочини, накази про них. Чи це були централізовані, чи це були злочини безпосередньо кожної конкретної людини. Бо якщо ми будемо говорити, ну там, про сумнозвісні злочини під Києвом, частина з них задокументована, що вони були скоєні за наказом російського військово-політичного керівництва, а частина з них скоювалася абсолютно конкретною людиною. Тобто, якщо її створював військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, незалежно від того, який регіон він представляє, все одно він скоював військовий злочин. Він його скоював як громадянин Росії, він його створював як військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. Відповідно на це, за це він має понести покарання. Він не має нести покарання як представник тієї чи іншої національності. Він має нести покарання як представник злочинного політичного режиму і його злочинного елементу в даній ситуації Збройних сил Російської Федерації. Чую вас, пане Василю. Дякую за пояснення, дякую за аналітику. Василь Павлов, воєнний історик, голова ГО «Центр мілітарної історії», був з нами на прямому зв'язку.